Усіх вітаю! Ви на каналі «Свій час». Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. Пане Петре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Я пропоную почати із такого. В Росії затримали заступника начальника Генштабу Збройних сил Російської Федерації, начальника головного управління зв'язку Збройних сил генерал-лейтенанта Вадима Шамаріна, пишуть ЗМІ. У російського генерала провели обшук і відправили на допит. Говорять, що кримінальна справа стосується якихось там махінацій. Ну і це, як ми знаємо, не перше вже затримання за останній час високопоставленого військового, якого швидше за все згодом відправлять теж за грати. Пане Петре, як ви думаєте, з чим це пов'язано? Ну, на мій погляд, це пов'язано з тим, що не змінився очільник Міністерства оборони. Цю людину направду вважають тою, яка може там навести порядок. І чому це для росіян важливо? Бо вони переходять на рейки воєнної економіки. Не таємниця, що середовище Шойгу дуже серйозно займалося корупційними схемами, розпилювали чи не 30% того дійсно дуже великого російського воєнного бюджету. На сьогоднішній день він вже вийшов на 5-6% ВВП, це є найбільше із часів Радянського Союзу. І дійсно російський воєнний бюджет, який складає в межах 11 трильйонів рублів або 80 чи навіть 120 мільярдів доларів, це доволі багато. Чи вдасться їм побороти ту класичну російську корупцію, дуже важко сказати. Для нас це не зовсім хороша новина, бо вони направду почали наводити лад. Розуміємо, що ті кошти, котрі пішли у кишені корупціонерам, там щось не довиробили. Чи снарядів, чи ракет, чи іншого воєнного обладнання, а отже воно не надійшло в Україну. Але є інша експертна точка зору, що це може бути ще більша корупційна схема, аніж попередні. Пам'ятаємо найголовніше правило для нас. Для нас, українців, перестановка доданків у їхньому політикуму не змінюється. Вони всі абсолютно токсичні. До гарних новин. Українські воїни збили російський Су-25 на Донбасі. Генеральний штаб повідомив про те, що це сталося саме на Покровському напрямку. Відтак, лише за травень і лише на Донбасі було збито 5 сушок. Власне, чи візьме ворог паузу в зв'язку з тим, що вони втратили аж 5 літаків за такий короткий проміжок часу? Ну, не поспішав би я надавати цьому явищу якогось дуже особливого позитивного характеру. Росіяни ще мають доволі міцний запас міцності у частині їхньої авіації. Дійсно, Су-25 дуже добре, що упав. Це дуже серйозний штурмовик. Номенклатура озброєння сягає більше ніж 30 позицій. Важкі бомби ФАП-100, ФАП-250 і навіть ФАП-500 може скидати, не кажучи вже про касетні боєприпаси у вигляді некерованих авіаційних реактивних снарядів, доволі серйозна зброя. Однак на початок війни на крилі в них було десь у межах до 170 машин, а ще у резерві є десь така сама кількість, тобто ще є доволі великий запас міцності. Однак кожна машина такого класу, котра буде знищена, вітається. Чому? Тому що будувати вони вже їх не можуть. Mm-hmm. Такі машини, як Су-24, Су-25, Су-27, Міг-31, Міг-29, вони вже будувати не можуть. В них лишилися всього 3 робочі машини. Су-30, Су-35, а також Су-34, яких є орієнтовно по 120 машин. До речі, на початок війни, бо Су-34 щонайменше 20 ми точно вже знищили, а за минулий рік поставили до строю всього-навсього 6 машин. Тільки 1 лютий вони втратили більше, ніж десяток цих машин. Отже, якщо йти за принципом випереджального нищення, то ми, направду, дуже сильно понижуємо їхній стратегічний потенціал, як країна, котра може мати достойну авіацію. 355 літаків на цю хвилину – це дуже серйозний показник. За всю війну в Афганістані Радянський Союз втратив всього-навсього десь 120 машин, не більше. 23 травня, цей час, коли ми з вами якраз спілкуємось, окупанти завдали масованої атаки по Харкову. Близько 10 вибухів прозвучало в місті, можна сказати, підряд. Як повідомляє мер Терехов, гатили по транспортній інфраструктурі. Є постраждалі, чекаємо на новину, що інформацію. Таке враження, що окупанти стали ще агресивнішими і ще активніше бити по цивільному населенні в місті. Як ви думаєте, чому? Направду, дуже проста і зрозуміла ціль – посіяти страх і паніку і спровокувати велику гуманітарну кризу. Росіянам було би дуже і дуже вигідно, щоб із Харкова вийшло, ну, десь
1100-200 населення. Чому? Тому що Харків і досі, попри те, що він перебуває під дуже щільним і шквальним вогнем, залишається великим воєнно-промисловим центром для нашої держави. Там як бронетехніка кується, так і радари, ракети і ще багато іншого воєнного обладнання. Ось головна мета, яку вони перед собою поставили. Чи зреалізують? На мій погляд, ні. Мені видається, що самоідентичність харків'ян, як стійких українських громадян, зараз сягає просто фантастичних показників. Вони титани. Я думаю, ми втримаємося. Ну, от як уже повідомляє прямо зараз очільник міста пан Терехов, є загиблі, на жаль, внаслідок цих атак, внаслідок цього терору. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив про те, що потреби України в системах ППО закриті лише на чверть. Як ви думаєте, чи вдасться домовитись із західними партнерами, щоб нам більше надали ППО? От з останнього, скажімо так, Румунія може надати Україні американську систему ППО, але вони поставили вимогу, що якщо вона отримає від союзників щось інше натомість. На якій стадії наші переговори? Ну, мені дуже важко сказати, на якій вони є реальні стадії, бо цим займаються відповідні дипломати. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що є відкрита частина, те, що можна говорити, а є закрита частина і основні домовленості там. Я би не на цьому сконцентрував увагу, ви тут сказали, що небо наше закрите на чверть. Тут треба поставити питання таким способом. Навіть якщо усі установки планети Земля привезти в Україну і поставити біля кожного куща, проривання усе рівно будуть. Знаменитий ізраїльський залізний купол і система Праша Давида, яка вважається однією з найкращих на планеті Земля, 7 жовтня минулого року не впоралися із масованою атакою ракет, які, до речі, виготовляли з водогінних труб. А наш противник як-не-як все ж таки має другу ракетну школу у світі. Чи є у наших союзників певна кількість зенітно-ракетних комплексів? Самих Петріотів виготовлено більше, ніж 1300 одиниць. Це дуже і дуже багато. Але є момент, кожна держава найперше думає про себе і про свій захист. Розв'язавши цю війну, росіяни зруйнували систему ялтинських відносин, і світ не є зараз у поствоєнній фазі, а навпаки, у передвоєнній фазі. Каскад малих, великих, і на мій погляд, велика світова війна вже почалася. Ми десь перебуваємо в жовтні 1939 року на марші, і скасувати це ніхто не може. Скажімо, є нерозв'язана проблема між турками і між греками. І як оце все ще буде розвиватися у наступні десятиліття, дуже-дуже і важко спрогнозувати. Тому найперше думають про себе, як убезпечити себе, навіть нібито у мирні країни, бо поки що не зрозуміло, з ким може воювати Румунія, хоча маємо нагадати, що в них є дуже складний, тривалий історичний процес протиборства з Угорщиною, тому що третина Румунії – це етнічні угорці, особливо у Трансильванії, а угорський імперіалізм також набирає обертів, це попри те, що обидві країни є в НАТО і обидві країни є у Євросоюзі. А в частині міцності НАТО також дуже і дуже багато сумнівів. Тобто світ перебуває в зоні хаосу і в зоні мілітарного хаосу. І перш ніж віддати комусь щось, треба наситити себе. Чи став великий американський конвеєр на маховик виробництва нової зброї? Однозначно так. Але це не буде так швидко, як би нам цього хотілося. Про ситуацію на фронті в Харківському регіоні повідомляється, що окупанти продовжили наступ в районі Липців, але лінія фронту не змінилася. Яка зараз бойова ситуація і наскільки вдається нам уповільнити наступальні дії противника там? На мій погляд, ми взагалі його вже уповільнили. Тобто противник атакує, але у глибину нашої території не проривається. Так, дійсно, у них є певні успіхи у частині формування плацдарму. Розуміємо, що тут є кілька пропагандистських зрізів, чому вони вдалися до цієї ситуації. Тому що Путін не зміг реалізувати стратегічної концепції вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини до їхнього дня Побідобєсія і до самоінавгурації. А пропаганда мусить живитися якимось позитивом, вона по-іншому не живе. І навіть якщо над одним окупованим селом вони вивісили свій триколор, то вони це подають так, що начебто мало не берлінська операція, а завтра вже буде київська. Тобто це одна із причин, чому вони вдалися до удару саме зараз. Плюс вони готують тло і ґрунт перед тим самітом, котрий має статися у червні.
Чому так? Тому що там буде присутньо дуже багато країн глобального півдня, які будуть мати дуже серйозний голос, такі як Єгипет, Південна Африканська Республіка, Індія і тому подібне. І от ці країни на цю хвилину не мають виробленої точної позиції, на чий бік ставати. На бік Російської Федерації, чи на версію, яку вони пропонують, чи на бік України. І Путін от таким способом намагається показати, що він щось може, що він ще доволі сильний і що з ним треба рахуватися. А взагалі треба в найширшому розумінні цього є події, ще треба заакцентувати на тому, що вони вважають, що в такий спосіб вони розтягнуть наші сили і засоби. Так, довелося застосовувати резерви, але точно з жодного плацдарму наші військовики зняті не було. Ну і пам'ятаємо одне з правил війни: треба нескінченно мацати оборону противника, тому що десь щось дійсно може бути в іншої сторони не так, як треба. Однак, на мій погляд, усі головні цілі на цю хвилину нами повністю зревізовані. Український військовий оглядач Костянтин Машовець говорить, що російське військове командування відводить частини 7-го мотострілецького полку з наступальних дій під Липцями для відпочинку, власне, відновлення. Яка зараз нині чисельність угрупування, наскільки потенційно воно може збільшитися, так, вороже угрупування, і якими резервами поповнитися ще? Якщо я правильно ваше питання зрозумів, і ми говоримо про угруповання північне, те, котре сконцентровано навколо Сумщини і навпроти Сумщини і навпроти Харківщини, то їх орієнтовно у межах до 50 тисяч особового складу, десь 400 танків, до 1000 одиниць броньованої техніки і до 1000 стволів артилерії. Цього достатньо, щоб робити так звані турбуючі операції, котру вони дійсно зробили по Харківщині. Але щоб прориватися до Сум, або тим паче прориватися до Харкова і по-справжньому брати місто в облогу чи за нього поборотися, потрібен щонайменше 100-тисячний корпус. Це щонайменше. А адекватно на 150-200. Чи у загальному розумінні росіяни такий резерв мають? Так, звичайно, мають. Їхній мобілізаційний ресурс складає від 3 до 7 мільйонів чоловіків. Це дуже і дуже багато. Плюс в їхньому війську завжди було то явище, котре називається призовне військо. Тобто володіти автоматом Калашникова вміють практично всі дорослі чоловіки, а попередня імперія виготовила більше ніж 100 мільйонів одиниць цієї стрілецької зброї. А на складах ще є зброя Другої світової війни, ППШ, ППС, яких також десь близько 8 мільйонів, патронні заводи завантажені по максимуму, тобто піхота у них є. Але є нюанс, який називається заміщення. Що таке заміщення? От минулого тижня ми поставили абсолютний рекорд. 9660 окупантів було повністю знешкоджено. Орієнтовно так виглядає, що у місті травні буде абсолютний місячний рекорд, і ми вийдемо за показники 30 тисяч. Отже, безболісно вони можуть заміщувати не більше, ніж отак, як зараз заміщують. Для того, щоб по-справжньому наростити додатковий контингент, підкреслюю, додатковий, бо по головній лінії фронту 470 тисяч особового складу, це дуже багато. Їм треба піднімати показники 50-60 тисяч на місяць. А вони, направду, того дуже сильно бояться, бо попри те, що я сам особисто не вірю у бунти в Російській Федерації, але тим не менше це може бути дуже серйозною соціальною напругою. Чи підуть вони на цей крок? Дуже складне питання. Якщо будуть піднімати по 3-4-5 тисяч показники щомісяця, то, можливо, на осінь вони вийдуть на додатковий контингент у 200 тисяч, але не швидше. Ну, як відомо, поки що головним основним напрямком для росіян все ж таки лишається рух на Донеччині, а Харківщину використовують для відтягнення українських військ. А чи може стати головним якраз харківський напрямок в пріоритеті далі? Оскільки, як кажуть військові аналітики, є заборона завдавати ударів нам західною зброєю по території Російської Федерації. А відтак, саме на Харківщині нам складніше перебивати їхню логістику, так і, власне, захищати небо, на відміну від Донецької, Луганської, наприклад, області, де ми можемо бити вглиб окупантів, там хоча б на 100 кілометрів, так? Тому що далі там наша територія, хоч вона й окупована. Як ви думаєте?
Я не зовсім поділяю таку точку зору. На мій персональний упереджений погляд, все ж таки Донеччина буде залишатися пріоритетом. Казус беллі, тобто привід до війни, склався тоді, коли визнали ці недореспубліки спочатку незалежними, а потім включили згідно з їхньою конституцією у склад Російської Федерації, і вийти на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини – це для них питання честі. Мені таки видається, що це буде головна їхня стратегія. Хоча, знову ж таки, якщо зуміють наростити контингент навпроти Харківщини до вже згаданих 100 тисяч, то зміна оперативного напрямку може відбутися. Але це точно не буде у найближчі місяці, і ми розібрали чому. Ви частково вже сказали за Сумщину, я все ж таки уточню. На Сумщині повідомляють, спікер Держприкордонслужби пан Демченко говорить, що активізувалися ворожі ДРГ. Каже Демченко, що росіяни чи не щодня, але активно перетинають кордон, щоб вивчити українську оборону і почати завдавати ударів із важкого озброєння. Що вам про це відомо? До чого там конкретно готуються окупанти? Точнісінько до такої самої операції, як по Харківщині. Чи вона може скластися? Може скластися. Чи можуть вони застосувати кілька батальйонних тактичних груп? Нагадаю, що одна батальйонна тактична група – це до 800 чоловік особового складу, до десятка танків і в межах до 30-40 одиниць броньованої техніки. І, як правило, один артилерійський дивізіон. Дивізіон обчисляється у 18 гармат. Але я не думаю, що вони зможуть організувати проривну операцію хоча б на показники механізованого полку. Механізований полк має проривати батальйонні тактичні порядки, це 3-5 кілометрів. Якщо просунеться на кілька кілометрів у сірій зоні, таке може бути, це знову ж таки нам доведеться відволікати нашу живу силу, застосовувати нашу техніку, застосовувати і так дефіцитний артилерійський боєкомплект, але не думаю, що можливо щось більше. Давайте ми вдруге заакцентуємо і не будемо заходити на третє коло. Для того, щоб щось більше, треба 100 тисяч особового складу. Його поки що немає. Так, і наостанок по цьому блоку, по часовим яркам, по часовим міркам на Сумщині ми можемо щось говорити, коли окупанти будуть пробувати от власне створити таку саму ситуацію, як на Харківщині, принаймні спроби будуть? Будь-якої години, навіть не дня, а години. До кількох батальйонних тактичних груп готових вони мають. Чи вдадуться, дуже складно сказати, ніхто не може залізти у голову до божевільних. Це почули. Deep State також повідомляє, що армія Росії просунулась біля Часового Яру, Кліщіївки та Красногорівки Донецької області. Раніше окупанти взагалі говорили про те, що захопили Кліщіївку. Що ви можете про це сказати? Та нічого нового немає. Ця інформація циркулює уже кілька місяців, підкреслюю, із жовтня минулого року, коли заактивізувалися бої за Авдіївку. От діаметр Авдіївки пройшли 5-8 кілометрів і на цьому стали. Так, є у них за тактикою селями відгризання по кількадесят, максимум по кількасот метрів. Воно є. Противник дуже сильно тисне, він усвідомлює, що вікно оперативних можливостей для нього закінчується. Ну, суперзброя на марші, F-16, якщо вони з'являться, то вони можуть докорінно змінити ситуацію в частині, що стосується коректованих авіаційних бомб. А якщо за цим величезним американським пакетом наші і бронетехнікою наситять, а не таємниця, що М2 Бреди навіть уже витримав бій повноцінно з Т-90 і навіть цей бій виграв, а крім того, що це дуже класна гармата М-242, там ще є як мінімум 7 протитанкових ракетних комплексів типу ТОВ-2, ну то в нас можуть навіть скластися передумови для нашого контрнаступу. От тому противник так і люто тисне. І ще раз найголовніше, завершувати цей аспект, червень дуже і дуже для Путіна принциповий. Він хоче показати, що він щось може. Пане Петре, буквально наостанок, зараз дуже сильно активізувалося питання, щоб США дозволили бити Україні західною зброєю по території Російської Федерації. Там уже на найвищому рівні публічно в Америці говорять про це. До Блінкена конкретно ставлять запитання, оскільки не Конгрес прийняв офіційно таке рішення, а що це, мовляв, рішення адміністрації Байдена. Як ви гадаєте, чи вдасться Україні все ж таки переконати наших партнерів і дати дозвіл бити хоча б в 100 кілометрів на території Російської Федерації? І головне питання, як це може змінити ситуацію?
Стратегічно це питання ситуації не зміни. Давайте будемо чесними і відвертими. Про що йдеться? Йдеться про дозвіл бити далекобійними ракетами класу Атакамс, особливо касетною частиною. Ота сама група Північ. Вона зосереджена на відстані від кордону десь 50-60 кілометрів. Але ж вони не сидять у наметах. Вони там вже обладнали бліндажі, і це все в лісах. Ми ж розуміємо, що безпілотниками бити по лісу, це фата Моргана, так не буває. А от велика кількість касетних боєприпасів цю проблему би вирішила. Особливо, що якби і запалювальний елемент з'явився. Тому нам це потрібно. Плюс є на цих відстанях до 300 кілометрів мережа аеродромів для гелікоптерів. Це прекрасні цілі саме для касетних боєприпасів. І плюс є велика кількість нафтових баз, які також треба нищити. Це випереджувальні удари, але щоб вони по-справжньому щось змінювали, то може бути тільки логістика, тобто починати бити залізницю. Так дуже комплексно і дуже системно. А щоб її бити комплексно і системно, треба мати не 10-20 ракет, а хоча б 500. От тоді би міг бути. Пане Петре, щиро вдячна вам за цю розмову. Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. Друзі, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео. Лишайте ваші запитання, підписуйтесь на YouTube-канал «Сейчас» і побачимось вже незабаром. Спасибі.